Під час виконання бойового завдання загинув льотчик повітряних збройних сил України Владислав Гриков. На рахунку в льотчика було 385 бойових вильотів. Про смерть військового повідомила бригада тактичної авіації імені генерала лейтенанта Василя Нікіфорова з посиланням на його побратима льотчика, штурмовика Ростислава Лазаренка. Вчора мені вирвали серце. 7 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання загинув мій бойовий братик, член нашої бойової сім'ї, мій заступник Владислав Риков. На його рахунку 385 бойових вилютків. Це був найкращий льотчик і командир, якого я знав, написав військовий. Він також зазначив, що Владислав Риков також прикривав його спину спочатку повномасштабної війни, як на землі, так і в повітрі. Підготував велику кількість як бойових ведених, так і ведучих.